У Всесвіті є об'єкти, які лякають навіть учених. Чорні діри – це не просто бездонні прірви в космосі. Деякі з них можуть мандрувати галактиками, інші бути розміром із яблуком та ховатися просто в нашій сонячній системі. А десь там – монстри, в мільйони разів більші за Сонце. У цьому відео ви дізнаєтесь про найнеочікуваніші, найдивніші і найнебезпечніші чорні діри, про які майже ніхто не говорить. І найцікавіше – наприкінці на вас чекає факт, що може перевернути ваше уявлення про те, як влаштований Всесвіт. І перш ніж ми почнемо, не забувайте підписуватись на канал та писати коментарі. Ваша думка дуже важлива. І будемо вдячні за фінансову підтримку каналу, посилання під цим відео. Дякую. У найближчі кілька хвилин ми не будемо повторюватись, пояснювати походження та структуру чорних дір. Ми поговоримо про їхні види, адже чорні діри бувають різними. Та що там, теоретично вони можуть бути навіть білими. Загалом влаштовуйтесь зручніше, друзі, у найближчі кілька хвилин буде дуже цікаво. Хоча б тому, що чіткої класифікації чорних дір не існує. Минуло лише 100 років відтоді, як їхнє існування було передбачено теоретично, і всього 3 роки з моменту першої фотографії. На цей момент офіційно підтверджено лише кілька десятків чорних дір. Усі решта залишаються кандидатами і розраховані лише математично. Ця математика хороша і підтверджується у 99% випадків. Але все ж, маючи на руках такі мізерні дані, було б нерозумно заявляти, що ми можемо скласти чітку класифікацію. Тому багато з видів чорних дір існує лише на папері. І для вашої зручності під час відео ми будемо пояснювати, які з названих нами чорних дір були підтверджені, а які на цей момент залишаються теорією. Ну, почнемо. Коли Карл Шварцвальд у 1915 році розв'язував рівняння теорії відносності Ейнштейна і передбачив чорні діри, багато вчених одразу ж задумались про симетрію. Адже наш Всесвіт любить баланс. На будь-яку позитивно заряджену частинку знайдеться негативна, на будь-яку силу – протидіюча. А якщо вона ще не знайшлася, то лише тому, що наше знання фізики недосконале. Багато фізиків навіть вважають, що сумарна енергія Всесвіту дорівнює нулю. Настільки все збалансовано. І в контексті чорних дір учені одразу ж почали шукати об'єкти, їм протилежні. Ігор Новіков і Микола Кардашов математично їх знайшли. Далеко ходити не довелося, так само, як і рівняння Ейнштейна і Шварцвальда передбачають чорні діри. Ці ж самі рівняння передбачають і об'єкти, їм повністю протилежні. Їх і назвали білими дірами. Схема їх роботи проста. Якщо чорна діра поглинає речовину і навіть світло, то біла діра, навпаки, викидає все назовні. Якщо вибрати з чорної діри неможливо, то в білу, своєю чергою, неможливо потрапити. Загалом повна протилежність. Тільки на відміну від чорних дір, а існуючи тільки на папері, білі діри математично можуть існувати і підтверджуються теорією відносності. Більше того, вони можуть стати ключем до тих самих червоточин, що дозволяють подорожувати Всесвітом, як Інтерстеллар. Але, на жаль, жодна спроба пошуку успіхом не увінчалась. У 2006 році ізраїльські вчені Алла Ректор та Шломо Хеллер заявили, що гамма-спалах GRB 060614 був спричинений білою дірою. Вони ж пізніше заявили, що великий вибух, з якого почався наш Всесвіт, теж був викликаний білою дірою. Але притомних доказів так і не знайшлося. Зараз більшість учених вважає, що білих дір у природі немає, але не варто забувати, що всі зорі, планети та галактики – це лише 4% Всесвіту. Решта 96, куди входить темна матерія, ми ще не знайшли. Тому кидатися гучними заявами про неможливість білих дір не варто. Ну а ми перейдемо до чорних. З ними, на перший погляд, усе безумно просто. Будь-яку чорну діру можна описати лише 2 характеристиками – її масою і обертанням. Ось і поділяють діри відповідно до цих 2 параметрів, але це помилка. Є безліч непрямих різновидів чорних дір, про них ми поговоримо згодом, а для початку все ж ознайомимось із золотим стандартом. Золотий стандарт стверджує, що у Всесвіті існує 2 категорії чорних дір, залежно від їхньої маси. Перші – зоряні чорні діри з масою від кількох до кількох мільйонів сонячних мас.
Другі – надмасивні, з мільйонами або навіть десятками мільйонів сонячних мас. Чорні діри цих двох категорій ми вже знайшли і маємо документальні докази їхнього існування. Надмасивну навіть сфотографували. З ними все дуже просто. Це та сама чорна діра, яка виникає у вас в уяві при згадці про цю тему. Зазвичай надмасивні діри розташовуються в центрі галактик, де своєю чудовиською гравітацією впливають на рух усього довкола. Команда телескопа «Горизонт подій» не так давно опублікувала епічне збільшення до центру нашої галактики, а команда телескопа ESSI доповнила його візуалізацію обертання зір навколо чорної діри «Стрілець А». Швидкість збільшено, а насправді відео охоплює близько 20 років руху. Але навіть так, поблизу неймовірної гравітації надмасивної чорної діри зорі рухаються на шалених швидкостях. Зірка С-29, наприклад, у травні 2021 року наблизилась до діри на відстань всього в 90 разів більшу, ніж Земля від Сонця. І це розігнало її від 3% від швидкості світла. Це близько 9 тисяч кілометрів за секунду. Цифра по-справжньому божевільна, якщо враховувати, що йдеться не про крихітний космічний корабель, а про величезну зірку. Є лише одна загвоздка. Ми не маємо поняття, як надмасивні чорні діри з'являються. Є одразу 5 солідних теорій, але ця тема для окремого відео. А в цьому ми поговоримо про другу категорію чорних дір – дір зоряної маси. З їхнім походженням усе простіше. Коли зоря спалює все своє паливо, вона починає колапсувати і залежно від маси перетворюється або на білого карлика, схожого на діамант, або на нейтронну зірку, або на чорну діру. В результаті, маючи масу в кілька сонць, ця діра розміром не перевищуватиме кілька кілометрів. При цьому, маючи таку ж гравітацію, вона одразу поглине пил і газ, що зайшли в небезпечний радіус, і почне зростати в розмірах. Щоправда, до надмасивної вирости не вийде. З цими двома типами чорних дір астрофізика довгий час і існувала. Але пізніше вчені задумались, при такому значному розкиді мас логічно, що між крихітними і надмасивними чорними дірами мали б бути проміжні. Їх так і назвали – гіпотетичний клас чорних дір, який і досі намагаються знайти. Учених цікавлять діри з масою в тисячі або навіть сотні тисяч сонячних, які до зоряних вже не віднести, але й до надмасивних їм ще далеко. Шукають їх переважно в карликових галактиках. Адже якщо в центрі звичайних галактик є надмасивні діри, то в центрі крихітних за логікою будуть діри середнього розміру. Правда ж? Є багато потенційних кандидатів на кшталт NGC 1313X1, але поки чіткого підтвердження існування цього виду чорних дір немає, хоча з ймовірністю в 99% вони існують. Зрештою, кількість типів чорних дір виросла до 3, і озброївшись цією ж логікою, учені пішли далі. А чому б не існувати крихітним чорним дірам розміром з яблуко? А з іншого боку, супер-пупер-мега-гіга надмасивним. Це можливо, математично, принаймні, стало можливим. Довгий час межею маси надмасивної чорної діри була маса у 100 мільярдів сонячних. Найважчі з виявлених людством мають масу в 70 мільярдів сонячних, але в лютому 2021 року команда вчених із Британії теоретично довела, що на ранніх етапах життя Всесвіту математика дозволяла існування ще більш важких чорних дір, у мільйон разів масивніших за нинішній офіційний максимум. Цю категорію офіційно назвали неймовірно великими чорними дірами. І тут у нас непочатий край роботи. Те саме можна сказати й про іншу гіпотетичну категорію чорних дір. Їх називають планківськими або мікродірами. Увесь розмір таких утворень може бути меншим за протон. Грубо кажучи, це настільки крихітна чорна діра, що її маса буде дорівнювати 10 в мінус 8 степені нулів після коми і зрівняється з масою гіпотетично максимально великої елементарної частинки. Їх називають максимеонами. І вчених вони цікавлять хоча б тому, що з їхньою допомогою можна вирішити проблему темної матерії. Адже все дуже логічно. Головна проблема в тому, що темну матерію неможливо побачити. А що ще неможливо побачити? Так, чорну діру. А якщо Всесвіт пронизаний такими крихітними чорними дірами, багато питань стане на свої місця.
Але для цього варто розробити теорії квантової гравітації, а в цьому напрямі у фізики все дуже погано. Але навіть тут розподіл чорних дір за масою не закінчується. Адже є гіпотетичні чорні діри планетарної маси, і з ними може бути пов'язана загадка, яка не дає вченим спокою. Напевно, ви знаєте про планету Х, 9-ту планету Сонячної системи, яку активно шукає талановитий астроном Константин Батигін. І шукає він її не просто так. Карликові планети за межами Нептуна поводяться максимально дивно. По-перше, вони знаходяться далі, ніж мали б бути. А по-друге, орбіти деякі з них натякають на вплив зовнішнього об'єкта. Власне, за такою ж схемою свого часу знайшли і сам Нептун. Його спершу розрахували математично, вивчивши відхилення в орбіті Урану і інших небесних тіл. І зараз те саме відбувається з об'єктами за Нептуном. Математично Батигін і його колеги давно розрахували розміри і характеристики планети Х так, щоб поведінка транснептунових об'єктів була логічною. Але фізично знайти планету Х ми досі не можемо, попри те, що вона доволі велика. І тут на сцену виходять чорні діри планетарної маси. Астроном Джейкоб Шульц і Джеймс Невін у 2019 році запропонували шукати не планету Х, а чорну діру такої ж маси, прямо в нашій сонячній системі. Математично це можливо. Ба більше, це пояснило б, чому ми не можемо знайти достатньо велику планету Х, а з іншого боку, у поведінці транснептунових тіл не буде жодних протиріч. Проте на їхню гравітацію впливатиме невелика планета, а крихітна чорна діра з масою у кілька земних. Тут і криється головна проблема. За такої маси гіпотетична чорна діра буде розміром із яблуко, і знайти її телескопом майже нездійсненне завдання. Допомогти може гравітаційне лінзування, але це вже інша історія. Головне, що теоретично чорна діра цілком може літати з сонячною системою, і цілком можливо, що ми вже бачимо саме її ефекти. А ще вони можуть бути ключем до розуміння темної матерії, квантової теорії і навіть тієї самої планети Х у сонячній системі. З розмірами ми закінчили, переходимо до інших класифікацій. Окрім маси, ключовою характеристикою чорної діри є її спін. Практично все, що ми бачимо у Всесвіті, обертається навколо своєї осі. То чому б не обертатися чорним дірам? Рівняння Ейнштейна це дозволяють. Та й спостереження за невідомими нам дірами підтверджують, що вони обертаються. Правда, є одна загвоздка. Підрахувати це обертання у звичайних нам кілометрах на годину дуже складно. Просто тому, що чорна діра, на відміну від зорі чи планети, не має як такої фізичної поверхні. І єдиний спосіб оцінити обертання чорної діри – це дивитися, як поводиться матерія поблизу неї. А тут усе дуже туманно. Дотепер пристойної класифікації немає, та й вимірів теж. Хіба що для однієї з чорних дір сонячної маси вдалося підрахувати. GRC 1915 плюс 105. У сузір'я Орла обертається зі швидкістю близько 1150 обертів на секунду. Непогано, правда ж? Спін цієї чорної діри також розрахували, і він дорівнює майже одиниці. Його вимірюють уздовж осі сталої Планка, але це вже інша історія для окремого відео. У цьому ж відео ми продовжуємо говорити про різні види чорних дір з фізичними характеристиками закінчили. Тепер справа за розташуванням. Перший тип чорних дір у такій класифікації – це стаціонарні. Не в буквальному сенсі, звісно, у космосі все дрейфує і перебуває в русі. Але стаціонарні чорні діри більш-менш прив'язані до однієї точки. Наприклад, стрілець А знаходиться у центрі нашої галактики і особливо нікуди не поспішає. Описана нами раніше GRC 1915 плюс 105 обертається у складі подвійної системи із зорею-компаньйоном. Ці діри все ще важко виявити, але принаймні вони перебувають плюс-мінус на одному місці, і вчені знають, куди дивитися. Набагато гірша ситуація з другим типом – блукаючими чорними дірами. Уявіть собі, що величезна зоря з масою у кілька десятків сонячних колапсує після вибуху над нової, як ми описували раніше, зливаючись в одну точку. Величезна кількість речовин стискається у сингулярності,
і з'являється чорна діра. Але цей процес несиметричний, тобто хвилі після вибуху над новою не будуть виглядати ідеально рівною сферою з чорною дірою посередині. Наше Сонце, наприклад, теж не особливо рівне, і маса в ньому розподілена нерівномірно. А отже, коли все вибухає і народжується чорна діра, з якоїсь сторони матерії може бути трошки більше, а з якоїсь трошки менше. Гравітаційні хвилі від вибуху над новою теж будуть несиметричні. І, зрештою, утворену чорну діру можна виштовхнути в один бік. У цього явища навіть є офіційна назва – пологовий поштовх. Отримавши такий поштовх, чорна діра вирушає в подорож галактикою. І враховуючи, що йдеться про об'єкт з величезною масою, швидкістю й імпульсом, зупинити таке ядро майже нереально. От і приречені такі блукаючі чорні діри, бо рознити галактики мільйони і навіть мільярди років. За нескромними оцінками, тільки в нашій галактиці Чумацький шлях, таких як блукаючих чорних дір близько 5 мільйонів, а сміливі розрахунки взагалі заявляють про 200 мільйонів. Цей тип чорних дір дуже поширений і водночас є найскладнішим для виявлення. Стаціонарну чорну діру можна засікти за десятками непрямих доказів. Наприклад, стрілець А у центрі Чумацького шляху сильно впливає на орбіти найближчих зір. Чорна діра в подвійній системі взаємодіє з компаньйоном, поглинаючи його і випромінюючи потужне світло. А от блукаючі діри – справжні стелс-бійці. Вони не залишають жодних непрямих слідів, окрім хіба що одного – гравітаційного лінзування. Теорія відносності Ейнштейна стверджує, що масивні об'єкти настільки викривлюють простір, що впливають навіть на світло. За останні 100 років це підтверджували десятками способів. Наприклад, завдяки лінзуванню телескоп Габбл зафіксував найдальші зорі й галактики, відомі людству. Гравітаційне лінзування – складна штука, але нам достатньо знати, що воно може працювати як збільшувальне скло. Тобто світло, проходячи крізь гравітацію масивного тіла, посилюється, і телескоп Габбл підсилює можливості своєї оптики буквально природним шляхом. Власне, саме таким способом вирішили шукати й блукаючі чорні діри, тобто спостерігати за поведінкою зір і змінами їхньої яскравості. У теорії, якщо між зорею та далекою зорею пройде чорна діра, ми отримуємо помітний ефект лінзування. Зоря для спостерігача спалахне яскравіше, ніж зазвичай, і таким чином підтвердиться наявність невидимого об'єкта величезної маси. Загвоздка в тому, що завдання це невдячне. Деякі зорі і так полюбляють змінювати свою яскравість. Та й куди саме дивитися, теж не зрозуміло. Телескоп Габбл витратив цілих 6 років на пошуки, а потім іще 5 на перевірку отриманих даних. І зрештою в лютому цього року вчені нарешті заявили, що методом гравітаційного лінзування було знайдено чорну діру МОА 11191. Справа була 2 червня 2011 року, коли невелика зоря протягом аж 270 днів демонструвала своє незрозуміле нічим збільшення яскравості. Таких явищ щорічно реєструють близько 2000, але саме цю зорю перевіряли цілих 6 років, щоб точно упевнити, що справа була саме у гравітаційному лінзуванні. У своїй роботі вчені зазначають, що у 2011 році перед цією зорею пройшов об'єкт масою у 7 сонць і розміром близько 45 кілометрів у діаметрі. З ймовірністю у 90% це чорна діра. У теорії можливо, що й нейтронна зоря, але в будь-якому випадку головне, що об'єкт ні до чого не прив'язаний і справді блукає чумацьким шляхом сам по собі. Причому на божевільній швидкості – 45 км на секунду. І щоб усвідомити епічність відкриття, не забувайте, що йдеться про подію, що сталася за 5000 світлових років від нас. Тобто, за непрямими ознаками вчені засікли об'єкт діаметром із велике місто на нашій неймовірній відстані. Це як із Землі розгледіти атом водню на місяці – воістину неймовірне досягнення. А ще захопливішою виглядає думка, що у нашій галактиці таких блукаючих чорних дір десятки, а може навіть сотні мільйонів. Помітити їх майже нереально, рухаються вони швидко і дуже непередбачувано. Дивно, що любителі кінця світу досі не взяли подібний сценарій загибелі Землі собі на озброєння.
А якщо вам і цього замало, у червні 2021 року члени Королівського астрономічного товариства провели симуляції та заявили, що блукаючими можуть бути й надмасивні чорні діри, адже галактики теж у процесі формування викидають несиметричні хвилі, а часом і взагалі стикаються одна з одною. Тож і чорні діри масою кілька мільйонів сонць можуть дрейфувати просторами космосу в гордій самотності. Самотність – це ще один варіант класифікації чорних дір. Так вже заведено у космосі, що майже все має пару. Чим більше ми дізнаємося про закони Всесвіту, тим більше розуміємо, що наше Сонце – виняток. Адже понад половина знайдених нами зоряних систем – подвійні, потрійні чи навіть четвірні зорі. Одиночні трапляються не так уже й часто. І подібний закон працює для всього, починаючи з планет, які найчастіше мають супутники, і закінчуючи галактиками, у яких вони теж є. У Чумацькому шляху, наприклад, кілька десятків галактик-супутників. Чорні діри у цьому законі Всесвіту винятком не є. Вони теж бувають парними, причому таке може статися як із чорними дірами зоряної маси, так і з надмасивними. В одному з недавніх відео на каналі ми навіть викладали звук злиття двох чорних дір, який НАСА отримала за допомогою сонофікації. Процес злиття справді вражає. 14 вересня 2015 року детектори гравітаційних хвиль LIGO зафіксували сигнал злиття двох чорних дір масами у 36 і 29 сонць відповідно. Потужність процесу на піку сягала 200 сонячних мас у секунду, які викидалися у вигляді випромінювання. Якщо що, це у 50 разів більше за потужність усіх зір в спостережуваному всесвіті. Добре, що це відбувалось на відстані в мільярд світлових років від нас, бо подія мала справді вселенський масштаб. Щоправда, об'єкти подвійної системи не обов'язково зливаються. Чорна діра починає їсти матерію лише при небезпечному зближенні. До цього моменту вона цілком спокійно взаємодіє з іншими тілами, нікого не чіпаючи. Причому компаньйонами не завжди виступає чорна діра. Це може бути і звичайна зоря, і нейтронна. І в момент, коли чорна діра починає поглинати речовину сусідньої зорі, краще близько не підходити. Кілька років тому в університеті Саутгемптона зафіксували досить чіткі дані про процес поглинання чорною дірою речовини, на основі яких вчені створили візуалізацію. Причому довелося сповільнити її у 10 разів, щоб людське око хоч якось могло зафіксувати спалахи джетів, потоків матерії, що вириваються з чорної діри. Як бачите, чорні діри – це водночас жорстоко, суворо і неймовірно красиво. А математикам вони періодично підкидають майже нездійсненні задачки. Так, наприклад, у 2020 році вчені зафіксували викид матерії чорною дірою в галактиці М87. Були досліджені два джети, які відлетіли на відстань у 900 і 2,5 тисячі світлових років. Це саме по собі вже шалено. Але ще цікавіше те, що заміри швидкості показали, один джет летів у 6 разів швидше за швидкість світла, а другий у 2,5 рази. Що саме по собі неможливо. Довелося кілька разів перевіряти дані і враховувати джерела оптичних ілюзій. У підсумку з'ясувалося, що швидкість світла джети не перевищували, а все ж рухалися реальною швидкістю близько 99% від світлової. Таку ж потужність людському мозку навіть уявити важко. Тому вивчення чорних дір і є однією з найпрестижніших і найскладніших галузей астрофізики. Це неймовірно важко, у розрахунках миготять сюрреалістичні цифри швидкостей і мас. А проводити хоча б мислені експерименти майже неможливо. Адже наш мозок просто відмовляється уявити сингулярність. Втім, чорні діри можуть стати відповіддю на всі запитання людства. Теоретично вони здатні пояснити існування темної матерії, пов'язати квантову фізику з класичною і навіть розв'язати проблему планети Х у сонячній системі. Тож побажаємо вченим удачі і будемо сподіватися на швидкі результати.